По житлових районах Мар'їнки вели вогонь бойовики з Донецька. Фото з наслідками обстрілів оприлюднив штаб АТО. Руйнувань зазнали 6 будинків на вулицях Шевченка, Леніна та Октябрьській. Як бачимо на знімках, снаряди пошкодили дахи і зовнішні стіни. Людей не зачепило. Як повідомляє прес-офіцер спільного центру контролю, координації припинення вогню Вадим Бакай, незаконні збройні формування були з напрямку Петровського району Донецька. Застосували ручні протитанкові гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю.